Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний проєкт «Врятуємо героїв разом» та допомогу пораненим військовим у Дніпрі. В гостях нашої студії – волонтерка благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України», членкиня коаліції «Дніпропетровщина 13-25» Катерина Лобода. Вітаю вас! Доброго дня. Також вчителька української мови та літератури, педагогиня, організаторка НВК-102 Дніпровської міськради Світлана Алшевська. Вітаю вас. Вітаю. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про саму суть цього проєкту, коли він стартував, адже назва «Врятуємо героїв разом». Яка його мета? Кожного дня Україна потерпає від обстрілів, потерпає від нападу. Зараз в нас іде війна, і кожного дня поступають поранені військові до лікарень Дніпра та Дніпропетровської області. І ми наразі допомагаємо близько 4 лікарень. Коли привозять туди людей поранених, вони близько 40% поранених привозять без нічого. Тобто зовсім практично голими, в ковдрах, без одягу, без якихось речей, звісно ж, і без тями. Звісно ж, це дуже-дуже-дуже прикро і дуже болісно, але це є факт. І привозять в Дніпро з інших областей, тобто рідні, близькі, далеко, і окрім медсестричок у лікарні та волонтерів, які допомагають, а це наразі ми, і багато ще волонтерів, які допомагають у всіх лікарнях Дніпра, ми можемо тільки їм допомогти. І ми закуповували і капці, і шорти, і спортивні костюми, і засоби особистої гігієни. Звичайно, у лікарнях є якісь набори, ну, тобто не набори, а просто гігієна, тобто і мило, і для гоління щось, так, є. Але його, по-перше, не вистачає, по-друге, таких речей, як спортивні костюми, в них просто їх немає. І тому ми організували так. Перший час ми просто закуповували це, збирали кошти та були люди, які нам допомагали. А потім ми вирішили, цей проєкт об'єднав багато сердець і багато людей добрих. І ми залучили, волонтерка нашого фонду Олена залучила школи, декілька шкіл, і ось в школах ми зібрали більше 200 боксів і роздали пораненим в шпиталях Дніпра. А як ви дізнались про цю потребу? Ви раніше якось співпрацювали із лікарнями? Як ви прийшли до цього, що ви знаєте, що треба отак і отак? По-перше, ми допомагали спочатку, коли все тільки почалось, ми допомагали і подушками, і ковдрами, і матрасами, коли не було місць в лікарнях. Це перше. По-друге, в нашому фонді є волонтерка, у якої мати працює в одній із лікарень. І ми там дізналися, що це... З перших вуст. Да, так, з перших вуст. І третій пункт – це коли ми допомагали своїм же, ну, близьким, скажімо, рідним, знайомим, які потрапляли у лікарні, бо перші дзвіночки були від них і від їх родичів. Казали, ось мій там брат потрапив у лікарню, будь ласка, допоможіть, бо в нього нічого немає, а я зараз знаходжусь на Західній Україні. І ось, і ми тоді брали, телефонували і везли все, що їм потрібно. Ось так і дізналися. А як давно стартував цей проєкт? Цей проєкт, ми займалися цим з початку війни, але цей проєкт стартував, ну, десь навесні, ну, приблизно. Mm-hmm. Саме ці бокси або сумки, це різне, ну, це одне саме. Одне і те саме. Ви зазначили, що учасниками проєкту є школи, зокрема, так, освітні заклади. І ще хтось долучався, чи лише поки школи? Долучалися окремі люди, які допомагали і фінансово, і просто закуповували спортивні костюми, наприклад, і давали гігієну, ми збирали просто, тобто інші фонди допомагали. Ну, якось так. Зрозуміло. Ну, у нас є представниця школи. Будь ласка, Світлано, вам слово. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви вирішили брати участь у цьому проєкті і чому суть?
Я хочу сказати, що взагалі на сьогодні ми впевнено можемо говорити про сформований, потужний волонтерський освітянський рух на території нашого житлового масиву. А залучення здобувачів освіти та їхніх батьків до волонтерської допомоги військовим – це формує, сприяє формуванню та розвитку патріотичних почуттів, по-перше, свідомої готовності допомагати ЗСУ, суспільної активності, навичок суспільної активності та бажання захищати свою рідну землю, навичок співпереживання, взаємодопомоги та толерантності щодо товаришів, батьків, знайомих, викладачів. Тому ми не могли залишатися осторонь. І наші діти, починаючи з першого дня війни, вони підтримували із радістю, щиро підтримували наших військових. Вони малювали малюнки, вони вишивали обереги, вони робили власноруч різні обереги, аби надати оцю допомогу, оцей захист військовим. Як взагалі відреагували батьки, діти на прохання прийняти участь в цьому проєкті? Батьки та діти, ви знаєте, не вагаючись, зовсім не вагаючись, відгукнулися на участь у проєкті «Врятуємо героїв разом». Ви знаєте, мета їхньої діяльності, вона полягає у безкорисливому покращенні добробуту військових. І це закономірно. Допомагати тій людині, яка дійсно потребує цієї допомоги. І ще хочу сказати, що доброта, чуйність, співпереживання, уміння розділити чужий біль, розрадити в біді та горі – це крила, на яких тримається людство. Дякуємо вам, як представниці освітянського, можна сказати, фронту, що ви виховуєте цю толерантність, цю підтримку в дітях, патріотизм наш, нашого майбутнього. Ви молодці, дякуємо вам за це. Катерино, а яка ж була реакція самих військових на проєкт «Рятуємо героїв разом»? Військові плакали. Військові, звісно, плакали, тому що вони не очікували, діти дуже-дуже постаралися, вони наповнили ці бокси солодощами, наповнили своїми малюночками. Це були просто неймовірні малюночки. У нас є навіть такий їжачок, який там з рушницею чи з якимось. Він такий весь сміливий, цей їжачок, і він показує, що і наші герої теж такі сміливі, що вони такі відчайдушні, що вони йдуть захищати нашу країну, захищати кожну дитинку, захищати кожну людину. І це дуже-дуже зворушливо, це дуже потужно, дуже потужно. І, звісно ж, вони раділи цьому піклуванню, цій увазі. І я закликаю і прошу, щоб долучалися більше людей до нашого проєкту. У нас був такий військовий, який прям розплакався, і це дуже-дуже зворушливо і чуйно. Вони якимись історіями з вами ділились, пережитими якимись подіями. Ви ж не лише привезли так бокс, як я розумію, ви волонтери, ви серцем, душею їх підтримуєте, відчуваєте. Що ви чули від них? Звісно, так, ми довго з ними не спілкувалися, але вони дуже-дуже дякували. І казали, що це дуже їм потрібно і це дуже важливо. Якісь цікаві факти були в рамках реалізації цього проєкту? З чим стикались? Так, був один факт дуже цікавий. Нам передали спортивні костюми. Я думаю, що це був якийсь китайський фонд чи щось таке. В них розміри трішки інші. Коротші штанці, напевно, так? Так, і коли ми привезли, достатньо багато було цих костюмів, і коли ми їх привезли до лікарні, то зрозуміли, що вони маленькі.
звичайно, звичайно, комусь вони підійшли, але ж все ж таки це був такий цікавий досвід у нас безпосередньо. Ну і кожен раз, коли у нас є така волонтерка Марина, яка частіше, ніж я, відвідує, це її мати в лікарні, відвідує цих поранених. І кожен раз вона зі сльозами на очах, кожен раз люди, котрі отримали опіки, і котрі без кінцівок, це дуже-дуже складно, але ми намагаємось турбуватись про них, і сестрички, люди, лікарі, які знаходяться у лікарнях, теж намагаються і роблять все можливе, щоб їм було комфортно і допомогти їм так, як вони допомагають нам зараз на фронті. Ми теж в тилу, це теж наш фронт волонтерський. Це рухаємось до перемоги всіми зусиллями разом. Так. А плани ваші, цікаво дізнатись, наскільки довго може тривати цей проєкт, чи до перемоги, чи якийсь певний проміжок, і, можливо, чогось не вистачає? Так, цей проєкт буде тривати до перемоги, звісно ж, тому що з кожним днем, з кожною атакою все більше і більше прибуває людей. І ми допомагаємо і в опіковий центр, передаємо усілякі ліки, там мазі вони роблять, тобто це дуже, дуже важливо. Якщо стосовно опікового центру, це можна звернутися до нашого фонду «Об'єднуємось ми з України», називаємося, ми є в інстаграмі, і написати, якщо є хлорфіліпт, і там я перелік дам, що туди потрібно, тому що ми ці ліки закуповуємо. Ми збираємо, я ще працюю, основний вид доходу – це ріелторство, агенція нерухомості «Резидент», і ми дуже багато коштів збираємо саме на опіковий центр. Стосовно боксів і поранених, є ціль допомогти 145. Ми просто проєкт писали на грант, але, на жаль, не отримали його. Близько 145. Але вам це не завадило реалізовувати його? Так. Ми ж написали, але рухаємось далі. Близько, ми підрахували, ми допомагаємо 4 лікарням. У кожній лікарні від 180 до 240 поранених потрапляє кожного місяця. Звичайно ж, більшість їх має родичів та має можливість, якщо це поранення і він в притямі, то він може зателефонувати, йому привезуть все, що потрібно. Але ж, як я вже казала, близько 40% людей, вони не мають такої можливості, вони раді кожній дрібнички і кожній там приділені увазі. Кожній увазі. Тому це близько 145 поранених на місяць. Це потреба у цих боксах. Потреба у гігієні, потреба у капцях, що в нас потреба... Перераховуйте, так, можливо, люди вирішать долучитись і допомогти зібрати ці бокси. Що у нас сюди входить? Капці, білизна, певно. Так, да. Десь далеко написано, я буду так буду згадувати. Предмети особистої гігієни – це щітки, пасти, шампуні, засоби для гоління. Це невеликий може бути рушничок, щоб туди теж покласти. Бо поранені приїздять тиждень-два тижня, і вони знов на фронт. Тому це їм також допоможе декілька днів, поки вони не доїдуть до місця. Це шкарпетки, це нижня білизна, це... Ну, зараз це футболки і шорти, потім будуть спортивні костюми. Також можна декілька пар кросівок, бо іноді буває таке, що це, ну, якщо капці там лікарня якусь кількість виділяє, то там взуття та скоро буде вже осінь, так.
як це, верхній одяг. Це буде верхній одяг, це теж було актуально зимою. Взимку ми збирали. Ось, так що, ну і звісно ж, це солодощі, це батончики, це якісь, можливо, енергетики, які, ну, ми, діти, звісно ж, не збирали енергетики, але якщо у вас є, це теж дуже корисно, і поранений дуже-дуже-дуже вдячний за ось такі бокси. Окрім шкіл, ви плануєте ще когось долучати до цього? Так, ми плануємо далі подаватися на гранти. І, по-перше, по-друге, якщо є у когось можливість, от як ви бачите, що потрібно, окрім того, що я перерахувала, так, можливо, хтось вважає, що там потрібно ще щось. Може, там, може якісь... хтось захоче особистий бокс від себе якомусь військовому передати, скласти. Як от, ось, ну, від себе. То, можливо, до нас звернутися. До нас, знову ж повторюсь, на сторінку нашого фонду. І написати, що я хочу допомогти. Або принести, ну, я, мабуть, не буду озвучувати адресу. Так, адресу не все, треба. Да, в цілях безпеки. Да, або принести, ми в центрі міцна є місце, де можна приносити. Тому, будь ласка, якщо є можливість така, можна допомагати. Ну і, звісно ж, донати. У нас є відкриті рахунки, офіційні рахунки, на які можна задонатити, написати, що це на поранених. Ось. Так. Дякуємо вам за реалізацію такого потрібного в цей складний час проєкту і підтримку наших військових, особливо поранених. Пані Світлано, ваші побажання для наших захисників, для наших захисниць, для українців наостанок. Щиро бажаємо найскорішого одужання та повернення додому. Ми наразі з дітьми будемо продовжувати допомагати, підтримувати наших військових, будемо продовжувати робити оберег. Ви знаєте, поки Катерина говорила, я пригадала один випадок стосовно військового, який свято вірив в те, що його захищає отой манюсінький оберіг, який вишила дитина. І розповідав потім, що перед тим, як він виходив на бій, він його цілував і прикладав до серця, і потім вкладав в кишеню кожного разу перед боєм. І він свято вірить, що він його захистив. І так він повернувся додому живим. Тому ще раз бажаємо тільки повернення додому живими. Ми будемо далі допомагати. Дякуємо вам за це, пані Катерино, будь ласка, вам слово. Да, так, дякую за те, що ви нагадали про оберіги, бо неймовірна кількість малюнків була відправлена і військовим, і пораненим. І вони дуже-дуже цьому раді і забирають з собою на фронт, коли повертаються, поки що, на жаль, туди розміщають їх у себе на місці, де вони знаходяться, і радіють, дійсно, ці браслетики. Так що, якщо, діти, ви дуже хочете допомогти, будь ласка, теж можете сплести браслетики. А я бажаю скорішого одужання кожному, бажаю найменшої кількості поранених і найбільшої кількості живих і здорових наших героїв. І закінчення війни. Так, слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний проєкт «Рятуємо героїв разом» та допомогу пораненим військовим у Дніпрі. В гостях нашої студії були волонтерка благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України», членкиня коаліції Дніпропетровщина 1325 Катерина Лобода, вчителька української мови та літератури, педагогиня, організаторка НВК-102 Дніпровської міськради Світлана Алшевська. Дякуємо, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».